Ось уже понад 2 роки у Вільнянському районі триває активна боротьба за життя каолінового родовища. 2016 рік повинен був запам'ятатись місцевим жителям будівництвом перспективного підприємства. Натомість зафіксував спогади чисельних мітингів, повстань, погроз та спекуляцій. Так, 15 березня в будівлі Вільнянської райради пройшли збори громади району. А незадовго до заходу активісти розповсюджували по території афіши про ймовірну змову голови Вільнянської райадміністрації та керівництва Білявського комбінату. Приводом для подібних припущень стало підписання розпорядження про викуп земельних ділянок. Ще до підписання розпорядження комбінат вже досяг згоди з більшістю власників земель про викуп їх ділянок. Та з господарями земельного наділу, права яких нібито порушувались, нашому виданню так і не вдалося поспілкуватися. Тому вирішили поцікавитись у ініціатора заходу, де можна знайти таких людей. Та активіст навідріз відмовився з нами говорити, зазначивши, що комбінат буде займатися не лише видобутком каоліну. Розпорядження щодо початку процедури викупу відповідних земельних ділянок, які перебувають у власності фізичних осіб, для суспільних потреб повністю відповідає чинному законодавству. За словами голови Вільнянської райадміністрації, так званого процесу з віджиму земельних ділянок немає. Ці вигадки розповсюджує місцева ініціативна група. Те, що зараз відбувається, це фактично використання заздалегідь хибної інформації групи осіб, які назвались ініціативною групою, кінцевою метою діяльності якої є фактичне примушення працівників органів виконавчої влади, місцевої виконавчої влади на прийняття, спонукання на прийняття неправомірних рішень, тобто відмови інвестору в здійсненні їм господарських повноважень. На сьогодні затверджений детальний план. В теперішній час відбувається повторне проходження процедури оцінки впливу на довкілля. Перший висновок був щодо недоцільності, виходячи з тих параметрів, які були запропоновані, недоцільності розміщення комбінату. Але це було суттєво технічні помилки, і вони виправляються. Щодо позиції районної державної адміністрації, щодо тих нападів, які здійснюються на працівників районної державної адміністрації, хочу зазначити і підкреслити, що на сьогодні всі дії, всі документи, які видаються райдержадміністрації, вони видаються в спосіб, визначений законом. Вони жодним чином не порушують права громадян. Однак на зборах пролунав один карколомний факт з вуст активіста партії «Наш край» в районі Сергія Литвиненко, який заявив про проведення аукціону інвесторів. Виходить, що активісти підтримують ініціативи з видобутку каоліну, але на прикметі мають зовсім іншого потенційного клієнта. Вопросов бы не было ни к вам, никому, если бы, так как положено, это все было сделано через Кабмин, нашлись бы деньги, государство выкупило у людей эту землю, а далее уже должен проводиться там, я знаю, тендер или аукцион, будет, может, не один БЗК, может быть несколько, которые захотят эту землю взять. Зустріти людей, у яких відбирали земельні ділянки, нам не вдалося. Кожен ділився інформацією, що, мовляв, хтось щось чув, але фактів немає. Ми ж у документах не копошимося там, ну, ті, що це все на мікрофон, так? Нам донесли, що так, вони читали, стаття була в Дніпровських вогнях, що підписаний той. Руденко, той, що за нас був, його зняли, убрали. Поставили Іванова, а це тепер, що хоче, та й робить. От ми прийшли возмущатися проти його дійства. Ну, місто Руденко. Ну, поки ще не було. Прильом господином. Ну, поки ще не було, але це не слухи, це підписали вже. Це вже офіційна інформація, яка є в Дніпровській районній газеті. Так. Підписаний документ. 1 березня підписали документ про відчуження земель пайщиків. У мене в чоловіка, наприклад, 2 пая там. Предлагають гроші, як написано в газеті, що вони хочуть. Не знаю, нам ніхто нічого ще не предлагав.
я проти. Я знаю, я дітьо війни, я знаю, як наші батьки грузили німцям землю нашу, чорнозьом. Повірте мені, я не брешу. І возили, бо в їх погана земля. А вони тепер до нас хочуть у середину залізти, щоб ще й вітіль щось вибрати. Куди це годиться? На зборах мешканці отримали відповіді на свої запитання. Зокрема, голова Вільнянської райадміністрації зауважив, що відкритий для обговорення проблем і чекає кожного, хто потребує допомоги.